Мусульмани всього світу святкують священне свято Курбан-Байрам. Сьогодні перший день свято жертвоприношення. Він символізує подвиг пророка Ібрагіма, який в ім'я віри готовий був принести в жертву єдиного сина. Але Аллах змилостивився і замінив жертву ягням. Для мусульман це символ милосердя і любові до людей. Сьогодні мусульмани мали почати свій ранок зі святкового намазу. Про ранок Курбан-Байраму у Києві дивіться далі. Звучить езан, заклик до молитви. На світанку мусульмани разом з дітьми поспішають на святкову молитву. У мечеті звучать прості і зрозуміли усім слова святкової молитви намазу. В єдиному пориві їх повторюють мусульмани. Курбан-Байрам для них – особливий день. Мы сегодня возвеличиваем имя Аллаха и радуемся в основе именно этому. Тому, что Аллах Субхану дал нам возможность дожить до этих дней, дал нам возможность с каждым биением сердца благодарить Аллаха и поминать Его имя. Сусана Акімова – мама 4 дітей. На свято прийшла з родиною. Діти кажуть, встали в досвіта, прийшли в мечеть і поряд з дорослими читали молитву. На довгоочікуване свято Мурат приготував вірш. Я всегда тут учился. Из-за этого мечети я знаю, как читать, писать. Мы всех поздравляем мусульман с праздником, особенно Крым, так как это наша родина, сейчас это далеко. И хотим пожелать мира всем, чтобы исполнялись все наши дуа, принялись Аллахом. Курбан-Байрам – жертвоприношення, яке знаменує завершення хаджу, паломниця до центру мусульманського світу в Мекку. Цього дня віруючі згадують подвиг пророка Ібрагіма, який в ім'я віри готовий був принести в жертву сина. Але Аллах змилостивився і замінив жертву ягням. Для мусульман це символ милосердя і любові до ближнього. Люди різних національностей, але однією вірою цього дня просять в Аллаха благополуччя та миру. Усі люди мають допомагати одне одному, ділитися усім, чим можуть, щоб зробити життя кращим, а людей щасливішими, принести мир в наше життя. Простить наші гріхи і простить гріхи всіх мусульман. Ви прийняли іслам? Да, около 7 лет назад. Поэтому у меня дети все практически так и родились уже изначально, будучи в исламе. Чтобы дети росли в исламе, чтобы умерли в исламе, чтобы жили в исламе. Повернення додому просили у Аллаха переселенці з окупованого Криму. Серед них колишні політв'язні та лідери Меджлісу. Згадали про незаконно засуджених та тих, яких переслідують за свою віру на рідній батьківщині. Усі наші молитви спрямовані на те, щоб ми на рідній землі у кримських мечетях відзначали це свято всі разом. Нехай наші молитви будуть почуті Аллахом, і найближчим часом ми всі разом повернемося до Криму. У нас одне бажання – повернутись додому. На нашій батьківщині, на нашій землі разом з народом відзначати це свято. Нехай Аллах почує наші молитви і не залишить нас без батьківщини. А сегодня мы просили Аллаха, те, кто находится сегодня в притеснении, были освобождены, и была возможность праздновать этот праздник вместе с нами. Просили Аллаха, чтобы Он дал нам возможность все-таки посетить то благословенное место и съездить в хадж. Після молитви віруючих частували національними стравами та східними солодощами. Здесь есть самса, манты, есть пахлава, есть беляши, лохумы национальные и чай очень вкусный, кстати. Кульмінацією свята після святкової молитви та намазу стає принесення в жертву тварини. Курбан-Байрам святкують 4 дні. Ельвіна Сидбулаєва, Олександр Павленко, Іслам Пінка та Асан Імінов. Заман, АТР.